104 родини загиблих під час революційних подій на столичному Майдані отримують по майже 122 тисячі гривень. Так вирішили в уряді наприкінці березня. Гроші обіцяють виплатити вже до кінця квітня. Щоправда, механізму Кабмін іще не оприлюднив. А от у Вінниці взяті на себе зобов'язання вже виконують. Постраждалі на столичному Майдані городяни отримують по 25 тисяч гривень з міської казни. Родині загиблого Максима Шимка теж виплатили 100 тисяч. Більшість тих, у кого влучили кулі снайперів, продовжують лікуватися. Як сприйняли випробовування долі у матеріалі Ростислави Зарубінської. Новина про розстріл снайперами євромайданівців сколихнула увесь демократичний світ. Шок та тривогу за життя протестувальників передусім відчували ті українці, родичі яких в цей час перебували на місці сутичок. Серед них вінничанка Галина Рудик. Її чоловіка Миколу 18 лютого важко поранили у голову. Куля потрапила йому в око, вона зачепила зоровий нерв, ну і залишилася в голові. Професійний марафонець Микола Рудик на початок революційних подій перебував на змаганнях у Франції. Повернувся у грудні і одразу поїхав на Майдан. Після поранення, каже Галина, два дні перебував у лікарні Києва. Після того його доправили до Польщі. Ми зробили дуже складну операцію, вилучили звітам кулю, все. Операція дуже складна була, багато годин вона йшла. Польські лікарі фактично врятували йому життя, тому що він знаходився крок від смерті. Буквально тому, що куля, ну, вона знаходилась, нейрохірург сказав, що буквально 2 міліметри від життєво важливої зони. Якби куля попала в цю зону, то він би вже не жив. Чоловік два тижні перебував в реанімації. Через ускладнення лікарям довелося робити ще одну операцію. Коли зміряли йому черепний тиск, то при нормі 150 в нього було за 400. Тоді прийшлося робити вже другу операцію. Ось, ну, забирали цей крововили, висмоктували цю кров і поміняли йому кришталик, тому що вже пішла глаукома, пішла вже відмиральна тканина. Микола Рудик отримав найважче поранення серед постраждалих на Майдані вінничан. Його дружина Галина каже, була вражена тією кількістю людей, які прагнули допомогти родині. Надсилали гроші небайдужі зі всього світу. Підтримують її чоловіка і в мерії. Таким, як Микола, з бюджету Вінниці виплачують 25 тисяч гривень. Для того, щоб отримати матеріальну допомогу, необхідно звернутися до департаменту соціальної політики, відповідно написати заяву власноруч, а також подати необхідні документи. Це ксерокопія паспорта, ксерокопія ідентифікаційного коду, обов'язкова довідка, яка підтверджує, да, чи це було якесь поранення, чи контузія, і відкритий соціальний рахунок. Що значить соціальний рахунок? Це рахуночок, на який буде перерахована відповідна сума. Чому саме соціальний? Тому що він не передбачає зняття відсотків. Тобто вся сума, яка йде на рахуночок, вона знімається тим, кому назначена дана допомога. 17-річний вінничанин Андрій Гордієць допомогу вже отримав. Його поранили на столичному Майдані в один день з Миколою Рудиком. Ну, 18-го числа, коли перший раз Беркут пішов у наступ, вони почали закидувати нас світлошумовими гранатами. І граната потрапила прямо під ногу і взірвалася. Розірвало штани, берці і декілька осколків потрапило в ногу. На Майдані там мене зашили, вже приїхав в Вінницю, тут зняли шви і продовжили лікування. В мене мерця задіта і постійно німіє нога і болить. Тому зараз ще лікуюся. Студент Андрій Гордієць каже, в планах зробити операцію, аби не кульгати. Продовжити спортивну кар'єру, за словами рідних, сподівається і Микола Рудик. Його родину соціальні працівники знайшли самі. Гроші виплатять, як тільки він повернеться з лікування. Допомогу від мерії отримала і сім'я загиблого Максима Шимка, які вирішили депутати 100 тисяч гривень. Ростислава Зарубінська, Олександр Малий, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».